Листи підтримки львівські школярі написали Володимиру Балуху. Про це повідомляє Кримська правозахисна група. Листи російською мовою, така вимога російських тюремників. Правозахисники закликають і інших охочих підтримати Балуха, написавши йому листа, чи просто слова підтримки. Через те, що звичайною поштою надіслати листа до окупованого Криму неможливо, Кримська правозахисна група пропонує посилати такі листи на електронну пошту. Так їх зможуть передати. Как бы трудно вам не было, вы можете быть уверены, что вас ждут. Много людей волнуется за вас, но все ждут вашего возвращения и верят в вашу силу преодолеть все трудности. Ведь вы сильный. Возвращайтесь. Ольга, Львов. Володимира Балуха арештували 8 грудня 2016-го в його будинку в Роздольницькому районі. Окупанти висунули Балуху обвинувачення у зберіганні боєприпасів. Його засудили до 3 років 5 місяців позбавлення волі в колонії поселення. Згодом проти Володимира Балуха порушили ще одну справу. Через заяви начальника ізолятора тимчасового тримання в селищі Роздольному, який стверджує, що Балух нібито його побив. При цьому сам активіст і його захист заявляють, що це тюремник напав на нього.